Доброго дня, шановні колеги! Я Олексієнко Жанна Михайлівна, вчителька Гамалієвської загальноосвітньої школи перших-других ступенів. І я розкажу про Вікіпедію та її сестринські проєкти як новітні інструменти навчання, естетичного розвитку та патріотичного виховання учасника освітнього процесу. Для початку хочу сказати, що впевнена в тому, що кожен з вас хоч раз використовував Вікіпедію для підготовки до уроку. Можливо, навіть дехто з вас використовував Вікіпедію як інструмент роботи на уроці. А я сьогодні розкажу, як ще можна ефективно використовувати Вікіпедію та її сестринські проєкти для проведення уроку зарубіжної літератури. Отже, до відкриття секретів використання Вікіпедії та її сестринських проєктів на уроці зарубіжної літератури. Але передусім хочу сказати, що особисто я зацікавилася Вікіпедією та її сестринськими проєктами після того, як у квітні 2018 року пройшла дводенний навчальний тренінг для педагогів із використання та редагування Вікіпедії, проведений учителькою Шендерівського НВК Черкаської області Кудолою Валентиною Іванівною у співавторстві з педагогами, які вже мали певний досвід роботи із цим сайтом. Одразу відзначу дві головні переваги використання Вікіпедії на уроці. Отже, перша перевага. Оскільки Вікіпедія містить уже синтезовану інформацію, завдяки їй учні легко навчаться здобувати необхідні знання. А друга перевага. Вчителю не доведеться боротися з використанням учнями телефонів на уроці. Діти скористаються ними для здобування знань. Як же вчитель може використовувати Вікіпедію в освітньому просторі? Для початку розглянемо головну сторінку Вікіпедії. Тут уже в самих її розділах міститься чимало дуже цікавої, корисної інформації, яку вчитель уже може використати на уроці або дати завдання дітям підготувати на урок чи на уроці підготувати певні матеріали в якості самостійної роботи. Тобто, от, скориставшись одним із розділів Вікіпедії, діти можуть це зробити. Ось, до прикладу, вибрані статті, новини, далі, там, 30 березня в історії вже цікаві, якісь певні факти можна використати, хто народився в цей день, далі, цікавинки різноманітні можна використати також. Ну, зазначено Вікітиждень, який проходить зараз у Вікіпедії. А далі самі розділи Вікіпедії ми бачимо, до прикладу, ось Україна, розділ, є підрозділ література, можна зайти і знайти чимало цікавого. Далі розділ культура та мистецтво, тут також є література. Ну ось, давайте, наприклад, зайдемо розділ культура та мистецтво, підрозділ література, відкриваємо його. І переходимо на літературний портал. Що в цьому літературному порталі ми можемо знайти? Знову вибрані статті, цей день в літературі, цитата дня. Якщо хочеш перемогти весь світ, здійсни перемогу над собою. Федір Достоєвський. Далі літературні премії, добра стаття, цікавинки, жінки в долі та творчості відомих літераторів. Ну і нові статті про літературу, персонаж, тобто тут уже чимало такого матеріалу, який можна використати, до прикладу, під час предметного тижня або при підготовці до уроку. А ось, що цікаво, є цілі категорії. Ну ось, до прикладу, для підготовки до уроку у 5 класі на тему «Арабська народна казка» «Синдбад мореплавець» ми можемо скористатися ось цими категоріями і перейти в категорію літератури народів світу. Відкриваємо категорію «Література народів світу». Далі під категорією знаходимо
арабська література. Відкривається нам арабська поезія, арабські літературознавці, арабсько-українські перекладачі, єгипетська література. А ось те, що нам потрібно. Казки тисяча і однієї ночі. Відкриваємо цю підкатегорію. Бачимо тисяча і одна ніч. Ну, власне, можна відкрити цю статтю. Відкривається стаття і фактично вона повністю присвячена збірці арабських казок «Тисяча і одна ніч». Безліч цікавої інформації, бачимо українське видання 2011 року, історія створення, ну і так далі. Тобто фактично вся повністю інформація про цю збірочку в цій статті є. Навіть ми бачимо ілюстрації різноманітних авторів, переклади українською мовою і так далі. Але ми можемо зробити дещо інакше. Ми можемо відкрити відразу статтю «Синдбад мореплавець», зразу перейти на неї. І ось є в нас та казка, верніше, є в нас стаття про персонажа, про Синдбада, і є збірка історій «Сім подорожей Синдбада мореплавця». Тобто фактично ось зображення: Синдбад-купець, Синдбад на плоту, подорожі, всі подорожі, перша, друга, третя і так далі. Повністю вся інформація про казку, яка стосується, ну, про всі казки, про всі подорожі Синдбада мореплавця у нас тут є. Так от, така робота з сайтом допоможе знайти цікаву інформацію, підготувати презентацію, бо тут вже є готові зображення. Тобто от все, що нам треба, ми можемо використати, підготувати презентацію дітям до уроку. Багато матеріалів для проведення предметного тижня у школі, як я вже сказала. Так, повертаємося на головну сторіночку. Знову ми бачимо її. Але ось так само ми можемо використати, до прикладу, при вивченні біографії письменника, також можемо скористатися Вікіпедією. Наприклад, вивчаючи у 8 класі тему «Данте як ключова постать італійської середньовіччя переходу до відродження», ми можемо скористатися статтею Вікіпедії про Данте. Так, зараз ми її собі знайдемо. Вводимо Данте. Бачимо, ось пошуковичку вискакує нам Данте Альгєрі. Відкриваємо цю статтю, бачимо портрет Данте. Отже, можна дітям одразу дати посилання на цю статтю, або вони самі знаходять пошук Вікіпедії, так само, як щойно зробила я, вони знаходять цю статтю, опрацьовують цю статтю, і далі ми можемо дати їм завдання. Ось ми бачимо повністю статтю, біографія, любов до Беатричі і так далі, одруження, вигнання, життя, вигнання та смерть, творчість, тобто повністю вся інформація стосовно Данте, стосовно його творчості тут є. Ми можемо бачити навіть ось пам'ятник Данте у Флоренції, пам'ятник Данте у Києві. Так, ось повертаємося на початок цієї статті. І перш ніж дати завдання йому працювати статтю про Данте, можна висвітлити ряд питань, на які їм треба знайти відповіді під час опрацювання цієї статті. Наприклад, чому Данте називають батьком італійської літератури? Який його художній твір вважають шедевром світової літератури, творчістю якого поета захоплювався, прихильником якого політичного альянсу був, чий ідеалізований образ займав значне місце в його поезії, як називається збірка, присвячена Беатричі, і чи є пам'ятник Данте в Україні? Ми вже бачили, що пам'ятник Данте в Україні є. Ось ще раз до нього повернемося. Він знаходиться в Києві. Тому діти, коли опрацюють цю статтю, вони одразу знайдуть відповіді на ці всі питання. Я думаю, що їм буде це цікаво. Так, ну і звичайно,
Не тільки вивчаючи біографію письменника, ми користуємося Вікіпедією. Для зацікавлення змістом твору можна використати Вікіпедію. До слова, статті Вікіпедії містять багато цікавого матеріалу, який можна використати для посилення інтересу до твору, дискусії, кола думок. Наприклад, знову повертаємося до тієї ж самої статті Данте Алігієрі. Так, повертаємося аж на самий початок цієї статті. Далі, нам треба в ній знайти посилання, синє посилання на статтю «Нове життя». Так, і ми шукаємо, де згадується у нас збірочка «Нове життя». Ось вона. Синє посилання, дітям, до речі, необхідно було пояснити, що синє посилання означає, що стаття на цю тему вже є, вона написана, і ми на неї можемо перейти. Якщо червоне посилання, то статті такої ще не існує. Отже, переходимо за цим синім посиланням. Є «Нове життя» Данте. Далі, опрацювати цю статтю необхідно. І також дати відповідь на запитання, опрацювавши цю статтю. Ну, ось такі, наприклад, запитання. Яка тематика творів, що увійшли до збірки? Яка її структура? Отже, таким чином опрацювали вони цю статтю, і коли вони дізнаються, що якісь цікавинки про цю збірочку, дізнаються тематику творів, структуру цієї збірочки, то, звичайно, це може зацікавити також змістом твору. До речі, хочу сказати окремо, що самостійне опрацювання статті чи розділу корисне ще й тим, що діти її таки все-таки прочитають. Причому усвідомлено прочитають, а це вже дуже добре, тому що зараз діти, як ми всі знаємо, читають мало і дуже неохоче. Так, отже, повертаємося назад до статті про Данте. Ну і, звичайно, коли ми говоримо про Вікіпедію, то Вікіпедія допомагає також розвивати критичне мислення учнів. Так от, повернулись ми до статті про Данте Алігієрі і шукаємо в примітках статтю Боровського «Реабілітований Данте». Для цього ми опускаємося нижче, аж на самий низ статті, тому що Вікіпедія також пишеться на основі чиїхось уже творів, на основі чиїхось досліджень. І, звичайно, матеріал тут синтезований, але є статті, які писалися дослідниками. Так от, ми шукаємо статтю Боровського «Реабілітований Данте». Так, зараз поки що не бачу. Боровський, аж внизу, «Реабілітований Данте», мерія Флоренції анулювала рішення 1302 року про вигнання великого поета. Отже, таким чином, діти знайшли, ми щойно з вами проробили цей шлях, який повинні зробити діти, знаходимо цю статтю про Данте, ось вона. Так от, вони повинні не просто прочитати цю статтю, вони повинні знайти, ну, верніше не знайти, а самі висловити власну думку, самі зрозуміти і відповісти на питання, чому через майже 700 років після смерті великого поета Данте Алігієрі влада Флоренція відмінила своє рішення про вигнання його з рідного міста. Для чого це владі потрібно було, з якою метою? Тобто тут уже їхні думки, тут уже їхнє критичне мислення повинно спрацювати. Далі, що ще нам дає Вікіпедія? Вікіпедія дає нам також інтеграцію предмета, тобто зарубіжна література в інтеграції з іншими предметами. Наприклад, знову повертаючись до статті про Данте. Так, ось ми повертаємося до неї.
повертаємося аж на самий початок і шукаємо синє посилання на статтю Флоренції. А діти вже знають на цей момент, що Данте народився у Флоренції. Отже, ось синє посилання на статтю про Флоренцію. Ми даємо їм завдання, наприклад, перейти на цю статтю, бачимо, ось вона, опрацювати її і розповісти про внесок цього міста у розвиток європейської та світової цивілізації. До речі, тут уже ми можемо говорити про інтеграцію зарубіжної літератури з історією та географією. Далі, опрацьовуючи цю статтю, вони бачать повністю і різноманітні пам'ятки архітектури, різноманітних видатних людей, ось цілий перелік, особи пов'язані з містом, хто народився. Мости Флоренції ми бачимо, тобто все, що стосується цього міста, сакральні споруди, палаци Флоренції, галереї та музеї, спорт, галерея зображень. Бачите, цілий перелік, вірніше, ціла галерея різноманітних мостів, далі історичний центр міста, дзвіниця і так далі, найкрасивіші куточки цього міста. Так от, дітям можна дати завдання назвати видатних осіб, пов'язаних з містом, або галереї та музеї, що там розташовані, або здійснити віртуальну екскурсію цим містом. Тобто тут вже ми можемо говорити про інтеграцію з таким предметом, який називається мистецтво. Так, звичайно, працювати з Вікіпедією можна на різних етапах уроку, залежно від обраних учителем форм роботи. На етапі вивчення нових знань і способів діяльності можна використати таку форму роботи, як навчаючи вчуся. На етапі первинної перевірки розуміння вивченого, роботу в парах чи групах, світове кафе. А на етапі узагальнення систематизації використати такі форми, як дискусія, займи позицію. До речі, на етапі узагальнення систематизації діти навіть можуть створити власну статтю, але ж для цього треба певні навички. Для цього вчителю, звичайно, треба вміти хоча б трішечки редагувати Вікіпедію, тому що створити статтю не так уже й просто. Для цього громадська організація Вікімедія Україна видає ось такі посібнички. Називається «Як редагувати Вікіпедію пам'ятка початківцям», або ось редагуємо Вікіпедію посібник з поліпшення онлайн-енциклопедії. Тобто ось, звичайно, ось це нам стане в нагоді для вчителів, для дітей, для всіх, хто хоче навчитися редагувати Вікіпедію, створювати статті. Тому для цього треба трішечки самому вміти, для того, щоб діти навчилися. Так, тепер ми переходимо ще до дуже цікавого розділу, як сестринські відкі проєкти та використання їх на уроці зарубіжної літератури. І ми з вами повертаємося до самої Вікіпедії. Я покажу зараз, де знаходяться всі ці сестринські відкі проєкти. Ось, знову ми повернулися на головну сторіночку. Опускаємося вниз головної сторіночки і бачимо тут заголовок «Сестринські проєкти». Почнемо із Вікі-словника. Відкриваємо його. Так, ось головна сторінка Вікі-словника. Так, Вікі-словник – це багатомовний словник довільного наповнення. Тобто, ось цілий ряд. Так, ось ми почнемо абетка, так? Українська абетка, ми натискаємо на першу букву, буква А, і на букву А ми бачимо безліч слів, і якщо ми натиснемо і бачимо, що, наприклад, слово «абаб», виділений синім посиланням, це означає, що така стаття існує, відкриваємо це слово. Ми бачимо, що це іменник, істота, чоловічий рід, тип відмінювання за класифікацією, корінь абаб і так далі.
Тобто все про нього, що тільки можна. Значення: вільний матрос у Туреччині. Так само російська, абаб, це слово. І сказано, що значення таке саме, як і в українській мові. Тобто абаб – це аналог українському слову. Отже, ми побачили, що вікисловник – це дійсно словник, в якому і лексичне значення слова є, і усі його можливості цього слова тут також розтлумачуються. Ну, навіщо нам вікисловник? Ну, наприклад, на уроках можна використати такі прийоми на уроці, використовуючи вікисловник як словознавець для пояснення слів, мовознавець, довідкове бюро, тобто, ну, до прикладу, можна дитині дати завдання знайти у вікисловнику пояснення якомусь там терміну, підготувати розповідь про цей термін. Дитина швидко може зорієнтуватися, знайти цей вікисловнику, підготувати розповідь про цей термін. Тим часом, як решта учнів будуть зайняті іншим завданням. Або, наприклад, так, повертаємося назад, інший сестринський вікіпроєкт, він називається «Вікіцитати», ось він знаходиться внизу також. Так, «Вікіцитати» – це вільна збірка цитат і афоризмів. Бачимо, цитата дня, поети як прислів'я, завжди знайдеться якесь, яке суперечить іншому. Це цитата дня, яка належить Жюлю Верну. Отже, цей вікіпроєкт містить цитати видатних людей, вислови видатних людей. Тобто, ось ми бачимо персоналії: Вольтер, Йоганн Вольфганг Гете, Антуан де Сент-Екзюпері, Мікеланджело і так далі. Далі, літературні твори: «Берестечко», «Гімн», «Захар Беркут», «Лісова пісня», фільми, тобто цитати із фільмів, «Ігри розуму», «Кімната», «Кримінальне чтиво», музичні гурти. Ну, ось ми бачимо, «Дзідзю» навіть є, «Бітлз», «Океан Ельзи», «Прислів'я та приказки», інші статті і так далі. Ну, а якщо нам треба авторів за алфавітом, то ось алфавіт, ми шукаємо відповідну букву, ми шукаємо того, кого нам треба. Ну і як можна використати, які прийоми можна використати, користуючись цим сестринським проєктом? Це, наприклад, прийом «Психологічний портрет особи», так, або персонажа. Наприклад, скласти на підставі опрацьованих цитат. Ось такий психологічний портрет особи. Далі, валіза, прочитати вислови певної особи, відповісти на питання, що б із цього ви взяли б собі до валізки, а що вам не подобається у її висловлюваннях. Далі, сюжетне оповідання, тобто за цитатами створити власне оповідання. Антипод або прийом контрасту, тобто протиставлення осіб чи персонажів на підставі їх висловлювань. І тут ми з вами беремо до уваги твір, який вивчається у 9 класі. Це роман Рея Бредбері «451 градус за Фаренгейтом». Ось зараз ми його знаходимо, Бредбері. Так. Ось. Таким чином ми відкриваємо статтю про Рея Дугласа Бредбері. Ми знаходимо цитати з його творів «451 градус за Фаренгейтом». І ми бачимо висловлювання двох персонажів – капітана Бітті. І знаходимо висловлювання Монтега також у цій самій статті. І ми можемо дати дітям завдання порівняти висловлювання цих двох персонажів і дати свою оцінку, в чому контраст їхніх висловлювань, чим вони відрізняються. На підставі саме цих цитат ми порівнюємо ці два образи. Ну і ще один прийом, який ми можемо також використовувати на уроці зарубіжної літератури, користуючися вікіцитатами, це дискусія з особистістю. Тобто, коли діти аргументують свою згоду чи незгоду з певними висловлюваннями письменників чи персонажа. Так, ну і наступний вікіпроєкт
повертаємось назад, знову на головну сторінку Вікіпедії, знову вниз, і наступний Вікіпроєкт – це Вікіджерела. Так, ні, давайте, мабуть, спочатку Вікісховище. Вікісховище заходимо. Вікісховище – це зібрання вільних для використання медіафайлів. Ось ми бачимо зображення дня. Тобто сюди кожен бажаючий може завантажувати якісь зображення, і вони потім вже у вільному доступі можуть бути використані вчителями, наприклад, для підготовки презентації, для того, щоб користуватися ними на уроці. І, звичайно, знову ж таки, на уроці зарубіжної літератури ми використовуємо Вікісховище для того, щоб навчатися. І які прийоми можна використати, користуючись цим сестринським проєктом. Прийоми. Уважний читач. Наприклад, знайти ілюстрації до повісті Онорі де Бальзака «Гобсек» і визначити, які епізоди твору зображені на них. Або гра «Впізнай особу» з вибраних на Вікісховище зображень. Ми бачимо ось цілий ряд зображень, які стосуються саме твору Онорі де Бальзака «Гобсек». Ну і, до прикладу, дитина повинна знайти, яке з цих зображень, який епізод із цього твору відображає. Або, як я вже говорила, впізнати особу, яка є персонажем твору Онорі де Бальзака «Гобсек». Так, ну і ще один сестринський проєкт називається «Вікімандри» – вільний туристичний путівник. До речі, я ось покажу, як він виглядає в Вікіпедії. «Вікімандри» – ось він. Заходимо. Ну і нас відразу вітають. Ласкаво просимо до «Вікімандри» – вільного туристичного путівника, який може редагувати кожен. Ну, зазвичай «Вікімандри» використовують мандрівники, але він буде корисний також і вчителям історії, географії, вчителям зарубіжної літератури, може стати в нагоді при знайомстві учнів із батьківщиною письменника, щоб краще зрозуміти її устрій та традиції. Наприклад, перед знайомством із творчістю Лібо та Дуфу у 8 класі можна опрацювати у Вікімандрах статтю «Китай». Ось, наприклад, ми шукаємо Китай, Азія, так, Східна Азія, ось ми бачимо Китай, заходимо на статтю «Китай», вона яскрава. Так, ну і ось інформація. Китай розташований в Азії, найбільша держава у світі за чисельністю населення та найбільша за територією в Азії. З ким вона межує, де вона знаходиться, омивається водами Східно-Китайського моря, Корейської затоки, Жовтого моря і так далі. Так от, нам ця стаття допоможе дізнатися не тільки про розташування країни, а про ментальність її мешканців, ну і, звичайно, інші цікавинки. Ми бачимо столиця Пекін, ну і так далі. Як можна зрозуміти ментальність і відношення до іноземців, як завоювати любов, пошану і так далі. Тобто ось така велика стаття, досить цікава для того, щоб діти могли зрозуміти, що таке Китай, і яка там культура, і взагалі все про цю країну. Ми знаємо, що культура Сходу дуже відрізняється від західної культури, тому це буде, я думаю, дуже корисно. Так, повертаємося назад і маємо ще один сестринський проєкт, Вікіпроєкт. Так, і ось він, Вікіджерела. Так, ми на головній сторінці цього Вікіпроєкту, нас вітають тут також. Отже, Вікіджерела – це вільна бібліотека. По факту, це безкоштовна українська бібліотека від сканованих оригінальних текстів та перекладів, які знаходяться в суспільному надбанні. І ми вже на головній сторінці бачимо Ромео та Джульєта. Є ось вибрана поезія розділ. Це Леонід Глібов «Жаба і віл». Байка. Так, ну і знову ж таки,
можна знайти ось в стрічці новин твори Івана Франка, а можна також знайти, відкрити довідку, відкрити скрипторій і знайти все, що нам необхідно. Тобто, якщо або ось всі категорії автори за алфавітом без ініціалів, тобто тут за прізвищами ми, ну ось, до прикладу, відкриваємо найперше букву А, бачимо, хто тут нас може зацікавити. Ну, наприклад, Христина Алчевська є, Данте Алігієрі також є. Отже, таким чином твори цих письменників, поетів тут вже завантажені, відскановані і завантажені, і знаходяться у суспільному надбанні. Чим знадобиться, от яким чином знадобиться цей вікіпроєкт на уроках зарубіжної літератури? Ну, до прикладу, якщо у нас твори у підручниках, у шкільних підручниках даються не в повному обсязі, а скорочено, то тут ми можемо знайти те, що нас зацікавить. Тобто ми можемо прочитати цей твір у повному обсязі. І, до речі, деякі твори тут навіть зберігають стилістику, зберігають орфографічні, пунктуаційні особливості, авторські особливості. Так, ну і ми з вами повинні ще знати, що існує такий термін, називається він, звучить він так, вікіуроки. Це нетрадиційні інтерактивні медійні уроки, де учні працюють з матеріалами Вікіпедії та її сестринських проєктів, засвоюючи навчальну тему. На етапі узагальнення і систематизації знань такі уроки можуть супроводжуватись колективним чи індивідуальним створенням статей по темі. Так от, недавно з'явилися також терміни вікідидактика та вікідидакти, якими називають викладання, що базується на Вікіпедії, і вчителів, які для навчання використовують Вікіпедію. Авторка цих термінів Ганна Анкович, українська науковиця, професорка, дослідниця у галузі медіаосвіти. Ми бачимо її зараз фотографію. Так, отже, вона придумала ці два терміни для того, щоб таким чином називати вчителів, які використовують Вікіпедію на своїх уроках. Ну і я також стараюся використовувати Вікіпедію на своїх уроках, як я вже говорила. Ось діти мої під час виконання певних завдань на уроці. Ну і ще хотіла сказати, що також у Вікіпедії постійно проводяться різноманітні конкурси, тематичні тижні, місячники, вікімарафони, до яких можна залучати учнів. Наприклад, у межах предметного тижня, позашкільного заходу чи гурткової роботи. Найпоширенішими такими конкурсами, найпопулярнішими конкурсами є конкурси, які називаються «Віки любить пам'ятки», щорічний міжнародний фотоконкурс, який проходить протягом вересня. Учасники фотографують історичні пам'ятки і об'єкти культурної спадщини у своєму регіоні і завантажують їх на вікісховище. Метою заходу є висвітлення культурно-історичної спадщини країн-учасниць. Ще один конкурс – це «Віки любить землю». Фотоконкурс «Пам'яток природи». Учасники фотографують об'єкти природно-заповідного фонду і завантажують їх на вікісховище. Метою цього заходу є формування бази фотографій як найбільшої кількості пам'яток природи і об'єктів природно-заповідного фонду. Так от, ці конкурси ми можемо з вами, наприклад, долучитися до них разом з учнями на, ну, як в рамках позашкільного заходу чи гурткової роботи, а можна також і під час предметного тижня, тому що досить таки часто діти фотографують пам'ятки, цікавляться ними, і, звичайно, деякі з них висвітлюють, ну, наприклад, життя відомих людей, які пов'язані з зарубіжною літературою. Ну, не тільки зарубіжною. Взагалі-то такі культурні заходи розвивають естетичні смаки дітей і долучають їх до світу прекрасного. А зарубіжна література також займається саме цією місією – залучати дітей до світу прекрасного. Тому от якраз у цьому вони поєднуються. Так, ну і, звичайно, детальніше з вікіпроєктами можна знайомитися вже зараз в широкому загалі, вони доступні. Це інформаційний збірник для директора школи та завідувача дитячого садка.
за номером 15-16-2017 року, та цей же інформаційний збірник з такою ж назвою, але за номером 2 за 2018 рік. Ну, а навчитися редагувати Вікіпедію допоможуть відеоуроки Валентини Кодоли, як стати редактором української Вікіпедії, які завантажені на YouTube. На завершення хочу сказати, що залучаючи своїх учнів до використання Вікіпедії, ми вчимо їх самостійно здобувати, аналізувати, використовувати інформацію, розвиваємо соціальну, загальнокультурну, інформаційну та громадянську компетентності. Ну і, звичайно, творимо україномовні ресурси, якщо також ще й починаємо редагувати. Не тільки використовувати на уроках, а ще й вчимося редагувати Вікіпедію. Ну, а це, звичайно, наповнення українського контенту. Це також певною мірою патріотично, тому що знайти статті українською мовою на Вікіпедії, прочитати їх українською мовою – це теж дуже важливо для нашої освіти. Я вам дуже дякую за увагу. Якщо моя розповідь була хоч трішечки вам корисною, мені буде дуже-дуже приємно. На все добре!